Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про персональну виставку Євгенії Самойленко з назвою «Коріння», яка пройде у Дніпрі. В гостях нашої студії художниця Євгенія Самойленко. Вітаю вас, пані Євгенія. Вітаю. Дякую. Розкажіть, будь ласка, про свою виставку, що на ній буде представлено, скільки це робіт і чому саме така назва? Чесно кажучи, кількість не знаю, бо малювала їх поступово і коли привезла, нарахувала, але загалом це роботи досить великого формату для мене, бо раніше малювала десь А4, а зараз перейшла поступово на десь більше за метр. І я пишаюся цим, бо є де розвернутися, так сказати. А коріння, то ви знаєте, мабуть, вкладала сенси щось по аналогії з природою, щось про те, що важливе. І як мені здалося наразі, це така основа. Я проводила паралелі про те, що важливо для кожного народу. Це мова, це традиції, це культура, історія. І наразі ми зрозуміли, що без цього просто неможливо вціліти. І якось дивлячись на шматок лісу, і де лишились лише стовбури, я зрозуміла, що, господи, ну, кожен народ це переживає час від часу, і якщо є коріння, то можливе відродження. Ну, так я для себе це провела. Клас. Де брали ідею, саме натхнення для цих робіт? Ви десь ставали, щось, чимось надихалися? Скільки готували ці роботи? Ідея, не знаю, коли вона з'явилася, можливо, саме тоді, як я зараз скажу, можливо, раніше, бо воно якесь має накопичувальний ефект. Бо люблю дуже гори, часто ходжу туди, і мені здається, саме звідти черпаю натхнення. І, наприклад, в наших Карпатах так серце болить, коли бачиш ці схили без нічого, спустошені. І, мабуть, там я бачила багато скуйовдженого такого лісу і подумала, саме про це подумала, а малювала десь, мабуть, більше року, ну якось, мабуть, з початку війни, ну така тема, бо зазвичай до того в мене були зовсім інші кольори, дуже радісні такі, я думаю, зараз тематика якось трохи змінилась, мабуть, таки впливає, як би не здавалося, що ти такий незалежний, абстрагуєшся, але ні, неможливо жити без цього контексту нашого. Що саме зображено на ваших роботах, які вони назви мають і які техніки використовували? Чесно кажучи, немає прям назви кожної, бо вони якось серіями є. Там триптих, три схожі на дійсно на прям стовбури дерев, щось таке. Чесно кажучи, техніку брала якось, з роками вона вибудувалась в мене. Багатошаровість, десь якісь прийоми такі пльотені, переплетіння. Десь маю дуже таку мілку техніку, такі невеликого розміру чоловічки, і їх дуже багато. Тобто вона така багатошарова в мене. Зазвичай це масло чи акрил. Ну, ви говорите, що вже рік, так, писали ці роботи. Чи знали ви, що це обов'язково десь ви презентуєте, організуєте виставку і будуть ще дивитись інші поціновувачі цього? Так, бо маю гарних друзів у студії, точніше в музеї сучасного живопису імені Сідура. І там, мені здається, завжди раді, коли до них приходять з новими ідеями і хочуть саме там показати і взагалі. Ви знаєте, я зрозуміла з роками, що можна малювати в стіл, але так важливо, коли хтось дає тобі зворотню реакцію, хтось бачить, ну, бо наша буденність, вона така звичайна всіх, така рутинна. І мені здається, оці маленькі сенси, які змінюють наш щоденний день, і вони важливі. Вони якось трошки нашу думку розширюють чи впливають на наші думки. Ви говорите про те, що раніше писали тільки на А4 малювали, а зараз вже це більш масштабні, великі роботи. Чому змінили цей напрям? Ну, не зовсім змінила, бо зазвичай, коли в поході, то це невеликий формат, це графіка чи акварелі. А якщо вдома, в студії, то там вже можна довше, маслом, і тоді чом би не зробити щось масштабне. Скільки приблизно часу займає одна картина?
раніше думала, що важливо зробити одну, потім перейти до іншої. А тепер просто вони стоять на мольбертах серіями, і я так час від часу. До тієї повертаєтесь, до іншої, поступово, такий поступовий процес. А чому саме, від чого це залежить? Мабуть, бо раніше завершувала саме одну думку в одну роботу вкладала, а зараз якось почала мислити серією. Тому це так. Комплексно перевтілилось. Війна змінила всіх, і війна змінила погляд на мистецтво, на живопис. Як у вас це змінилося? Що саме ви говорили про кольори? Mm-hmm. Що ще змінилося, як було до війни і як зараз? Дійсно вважаю, що вкладені сенси в роботи, бо раніше я більше досліджувала місто, мені здавалось, взагалі мені цікава архітектура, тому я малювала багато саме об'єктів, досліджувала стилі, а зараз чомусь більше спостерігала за людьми, за їх реакцією, тому в роботах там несвідомо, але є такі, якісь вкраплення там людей, мені здається, там людина в натовпі, чи взагалі в просторі, чи людина одна, чи, кажучи так, про взагалі, мені здається, така воля, незламність, жага до життя, тобто такі в сенси вкладала. А кольори змінились, навіть не знаю, може війна вплинула, може зростання вплинуло, тобто не можу сказати так, емоційно. Де і звідки черпаєте натхнення? От ви буденне життя так проживаєте, ви десь зупиняєтесь в певну мить, у вас приходить якийсь настрій певний, чи ви бачите якийсь об'єкт для того, щоб зобразити його? Частіше якісь сенси, кажу, чи в подорожах, чи на велосипеді, бо такий досить в мене рухливий темп, чи не можу сказати, що це прям коли наодинці, чи як нам так стереотипно кажуть, там серед ночі прокинувся, ідея прийшла. Ні, взагалі то якось після розмов. Часто навіть люди надихають, виявляється. Чим саме? Мабуть, енергією, мабуть, обміном, мабуть, чимсь, якоюсь нестандартною розмовою, бо ти ж один на один знаєш свої думки, а коли обмінюєшся з кимось, то маєш нові сенси, гадаю так. Як довго ви вже творите цю красу? Мені здається, все своє сумлінне життя, бо це частина його, ви знаєте, для мене неможливо не робити це. Чи є це вашим способом заробити? Ні, це моє, це просто полюбляю це робити. Просто як хобі, так? Mm-hmm. Відпочинок. Mm-hmm. Розуміло. Це ваша, здається, не перша виставка буде? Так, вже було. Розкажіть, вже було кілька. Що було представлено, яка тематика була? Тоді були сенси також про людину, і я досліджувала, можна сказати, ідентичність, як людина в натовпі, чи коли вона одна, що важливо мати там суспільне якесь думку, чи бути таким індивідом, як вийти з натовпу. Мене це цікавило більше так особистісно, тобто як формується твоя думка. І я це зображувала в хвилях, так проводила аналогію з морем, тобто хвиля – це як людський потік. Там були роботи також маслом, але трохи іншої техніки. Ну, такі психологічні більш, так, аспекти ви акцентували? Мабуть, так. А які відгуки про це чули? Я пам'ятаю, мене дуже вразило, коли один фотограф після виставки написав, що роботи пророчі. І я так... І це було для мене таке... Неочікувано, бо виставка була якраз напередодні війни, і я малювала несвідомо, але малювала такий величезний гриб вибуху, одна з робіт. І я розумію, що це дуже зараз пафосно звучить, але я не знаю, чого мені вдруг захотілося його намалювати, і цей вибух був не просто вибух, а це була купа людей різного розміру. Тобто, і прочитавши цей відгук, я думаю, ого. Навіть ніколи не закладала в творчість, що ти там малюєш щось, що може чи не може статися, але так. Тобто... Можливо, дійсно, ви можете за допомогою своїх робіт щось... не хочеться так впливати, чесно кажучи. А який саме там гриб було зображено? Він такий досі... як після вибуху. Ага. Такий просто гриб. Сам вибух. Угу. І з чим ми можемо провести паралель? Та, гадаю, з нашим таким
хливким існуванням. Тобто не все від нас залежить. Це дійсно так. Mm-hmm. Як у будь-яких творчих людей, художників, є певне якісь творчі застої. Чи у вас таке було? Коли от просто не берете пензля до рук, не хочеться або немає бажання? Буває, але недовго, бо для мене це навпаки вихід з такого емоційного стану. Коли малюю, тоді якось легше. Ну, скільки це недовго? Недовго, ну, мабуть, не більше тижня. Так. Якщо взяти, підрахувати хоч приблизно кількість ваших робіт, оскільки ви вже написали і намалювали за ваше життя? Це тисячі, це мільйони, це сотні? Ой, так важко. Ніколи не рахувала, бо від маленьких до великих, звісно. Але як колись, пам'ятаю, Марчук сказав, Боже, я б своїми роботами вкривався. То я так посміялася з його думки, думаю, ну я, мабуть, так само, але так хочеться, щоб хтось ще їми вкривався. Так. Де ви їх зберігаєте? У вас якась майстерня є, чи, можливо, ви комусь даруєте? Та в тому то й справа, що маю вдома простір, і це як маленький музей для мене, але тепер думаю, що варто, мабуть, це якось презентувати, дарувати, бо наші вони мені одні. Отак, так. Гадаю. Так. Ваші на цій виставці що очікуєте? Мабуть, завжди цікава реакція людей. Тобто це ж про обмін, про їх думки. Я от трохи розповіла про сенси, але мені взагалі здається, що кожна виставка – це ж таке індивідуальне, емоційне, і може те, що я вкладала, і навіть те, що не розповіла, хтось вкладе зовсім інше. Тобто оце цікаво, людська реакція. Так що бажаю, щоб люди приходили. Анонсуйте, де, як вона пройде, о котрій? Відкриття відбудеться завтра в Музеї українського живопису, студії імені Сидура. Відкриття о 6:30, і гадаю, що десь місяць вона, мабуть, буде. Тобто всі бажаючі прошу. Можуть будь-коли завітати, так. І побачити, так. Знайти щось для себе. Угу. От в анонсі ви вказуєте, що виставка розкриває авторську візію майбутнього України через патерни волі, незламності та шани до історичної родової пам'яті. Тобто там простежується ще патріотична певна якась тематика? Мені здається, що так, але може, ну так, не зовсім відкрито, а образно. Але для мене, так, коріння – це основа нації. Тому, мені здається, в цьому і є така своєрідна головна мета. Тобто воля, незламність, пам'ять. Ви будете присутні на виставці? Так, звісно. Автографи будете роздавати? Якщо попросять. Продаж буде здійснюватись? Можливо, хтось захоче щось придбати? Можливо, я не вкладала саме цю ідею в виставку, просто хотіла побачити людей там, але якщо комусь забажається, то чому б і ні. Як на вашу думку, от під час війни погляд на мистецтво, на такі зображення змінився у людей соціуму? Мені здається, що ми всі в новинах, як ніколи. І, можливо, і не змінився, але це просто привід трошки змінити свій вектор. Хоча б на півгодини, поки вони будуть в цьому просторі. Чому важливо проводити такі певні виставки, як ви думаєте? Я гадаю, що це своєрідний розвиток, культурний розвиток, бо без музеїв неможливе взагалі існування кожного міста. Тому це дозвілля культурне, тобто таке. Ну і плюс нам вже треба якось чимось відволікатись, надихатись, звісно. Брати з чогось, черпати енергію, сенс якийсь життєвий. Так. Пані Євгенія, ми впевнені, що це не остання і не крайня ваша виставка. Ми Дякую. Хочемо почути про ваші подальші плани. Що ви зараз, над чим працюєте, що пишете, що зображаєте і чим обов'язково ще згодом здивуєте? Поки працювала над цим і всі думки, мабуть, були саме на цю тему, але хто знає, гадаю, що з'являться нові. Ви знаєте ж, як завершений проєкт, може пройде декілька там, трошки часу і з'являються нові якісь важливі ідеї. До речі, багато часу і сил ви вклали, я так розумію, в організацію презентування цієї виставки. Хто вам допомагав і з чим, які труднощі виникали?
Мені так повезло з Яною Станіславівною, вона майже все взяла на себе, мені лишилось тільки привезти роботи і все. Так що я такий щасливий митець, що навіть не знаю, як там що буде. Прийде на відкриття і буде радіти разом з глядачами. Я зрозуміла, кого запрошували, кого очікуєте побачити? Очікую викладачів з кафедри, бо я викладаю в будівельній академії, мабуть, друзів, мабуть, родичів і всіх, хто прийде після нашого з вами ефіру. Гадаю, людей зацікавиться. Звісно, обов'язково. До речі, в вашій родині ще хтось пише? Ні, я така одна розумна і талановита. Ну, це справді. Я шуткую. Чи будете, можливо, змінювати тематику картин, як ви думаєте? З часом все одно якось емоції ж впливають на арт? Я гадаю, так. Гадаю, може досвід трохи впливає, може емоції, хто знає. Чим, якими, можливо, художниками і митцями ви надихаєтесь? О, рівняєтесь? Мені із наших українських митців неймовірно подобається Вайсберг, Ройтбурт і Марчук. Це мої такі три стовпи. В них у кожного свої сенси і техніки, але такі дуже творчі люди. Вони мені. Переплітаються ваші роботи з їхніми чимось? Не можу сказати. Мені навіть так, не знаю. Так, це треба погляд зі сторони. Так. Ми впевнені, що вас все вдасться. Вдасться. Ми бажаємо неймовірних вражень від виставки всім, дякую, хто туди прийде. Бажаємо вам творчого натхнення, не зупинятись на тому, що ви творите. Дякую. Дякую, що запросили. Нагадую, ми сьогодні говорили про персональну виставку Євгенії Самойленко «Коріння», яка пройде у Дніпрі 7 липня, початок о 18:30. В гостях нашої студії була художниця Євгенія Самойленко. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий» та читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».